Дві людини – дві абсолютні протилежності. Їхня задача – правильно відповісти на запитання суперника. Переможець зможе виграти приз, який підготував опонент. Та для цього учасник має впоратись із вирішальним завданням. Сьогодні грають Наталя. Кондитер. Переможниця кулінарно-кондитерських чемпіонатів України, Росії і Білорусі. Кондитер – це не просто професія, це моя життя, яку я вибрала, і вона, скоріше всього, буде зі мною до кінця. Андрій. Спортивний тренер. Майстер спорту та чемпіон України з бодібілдингу. Спорт для мене – це смисл життя. Я люблю видеть, какой результат получается на финале подготовки к соревнованиям. Я люблю сцену, выходить на сцену. Я люблю запах грима за сценой. Я люблю вот в этом во всем, как в этой каше вариться. Я это обожаю. Час відчути контрастність. Давайте начнем, только начинайте вы. Окей. Процес приготування різдвяного рулету «Штолен» триває протягом А. 9 діб, Б. 1 тижня, В. 1 місяця, Г. 2 тижнів. Ну, я что-то думаю, 2 недели. Ні, 1 місяця. А чого? Сначала замочить в алкоголі фрукти. Они должны выстаиваться около недели. То есть напитываться парами алкоголя. Потом это все дело замешивается. Потом уже стоит в тесте, потом выпекается. И только потом уже готовое изделие, оно посыпается сахарной пудрой. И в холодном месте оно выдерживается. То есть тесто становится мягче, потому что фрукты отдают алкоголь. Вы так рассказываете, аж слюни потекли, да? Да. Теперь моя очередь. На якому малюнку зображено вправо під назвою «Крабик»? Дивимося. Б. Так. Тісто водолаз. Під час приготування потрібно А. варити на водяній бані, Б. облити окропом, В. занурити в холодну воду, чи Г. окропити мінеральною водою. Заліть мінеральною водою. Ні, занурити в холодну воду. Опять перевірити. Під час процесу сушки тіла можна А. пити воду, Б. вживати багато вуглеводів, В. відпочивати і не займатися спортом. І Г. їсти один раз на день. Пити воду? Є. А для чого нужна взагалі сушка тіла? Ми, коли готуємося на соревнування, ми робимо дефіцит калорій в організмі і виганяємо лишню прослойку жиру між мишцями і кожею. Тому, так і називається сушка. Потім, виступає на соревнованнях, судді дивляться по пропорціям, по сухості тіла, по пропорціям розвиття мишць. Кондитер та спортивний тренер – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Що з цих назв не є тортом? А. Борода дракона, Б. Леопольд, В. Піна колада, Г. Анна Павлова. Не торт. Не торт. Анна Павлова. Нет, это торт. Опять проиграл. Это очень великая балерина, и вот он такой, этот торт нежный, воздушный, такой всегда белый, красивый. Людям, які займаються у тренажерному залі, заборонено А. їсти після 6 години вечора, Б. займатися йогою, В. відпочивати на тренажері між вправами, і Г. посміхатись під час виконання вправ. Ну, отдыхать, наверное, нельзя. Конечно. Да, правильно. Слово «кондитер» означає А. куштувати вафлі, Б. варити в цукрі, В. пекти духмяне, Г. мішати крем. Духмяне. Ні, варити в цукрі. Аби м'язи не посипались, потрібно А. збільшити кількість тренувань, Б. додати в раціон більше білка, В. користуватись зволожувальним кремом і Г. пити більше води. А що таке посипались? Як це посипались? Для того, щоб не уменьшилось кількість мишць у нас в організмі. Ну, или пить, или кушать. Кушать не можна?
Что-то там есть надо. Да, в рацион больше белка. Это мясо, да? Не обязательно. Не обязательно? Не обязательно. Ну, наверное. Белковая пища. Наверное. Может состоять из молекул белка, и поэтому надо ее добавлять, и количество белка увеличивается. Так это правильно? Да. Путер – це А. Майстер з декору тортів. Б. Вид крему. В. Кухонний процесор. Г. Сироп. Процесор. Так. Андрюша, молодець. Стародавні греки замість гантель носили на плечах А. дітей, Б. бочку з водою, В. мішки з цеглою, Г. живе теля. Теля? Так. Да. Сир маскарпоне потрібен для приготування А. суфле, Б. кексів, В. тірамісу, Г. пудингу. Це дуже популярний десерт. Тірамісу. Тірамісу. Да. Серія безперервних повторень окремої прави називається А. твістер, Б. кросовер, В. пуловер і Г. сет. Сет? Так. Так, тепер мой. Аби молоко не пригоріло під час приготування заварного крему, потрібно А. додати в молоко кунжут, Б. посипати на дно каструлі цукор, В. тричі перемішати, Г. безперервно стукати по каструлі. Ну, цукор додати. Так. Да. У бодібілдингу слово метелик означає А. прямий м'яз живота, Б. худорляву людину, В. тренажер, Г. спортивну дієту. Тренажер. Ви стільки питань вже відповідаєте правильно. Ви посещаєте тренажерний зал? Ну, так, да, я хожу в тренажерний зал. У мене дуже багато друзів моїх займаються спортом, тому я слышала, да, немножко. То есть мені треба більше знайомих кондитерів тепер. Да, да? Да. Хорошо, договорились. Золотий пил – це А. натуральний барвник, Б. чайові, що клієнти залишають кондитеру, В. присипка для декору кондитерських виробів, Г. назва індійського печива. Я думаю, це присипка. Так. Да. Оберіть правильне твердження. А. Підготовка до конкурсу розпочинається за півтора місяця. Б. На змагання культуристів мажуть розтопленим цукром. В. Пехдек – це ім'я відомого бодібілдера. Г. 1 кілограм протеїну може додати людині 1 кілограм маси тіла. А вопрос ще раз можна дати? Оберіть правильне твердження. Правильне твердження. Ну, підготовка, мабуть, починається. Да? За, да, місяць, да, за полтора, за два місяці підготовка починається, тому що організм тільки після двох тижнів починає реагувати, коли ми садимося на дієту, сушку, урізаємо. Вот сушка за полтора місяці починається, да? У кого-то і більше. А почему? От чого зависить? Боль у кого-то больше? От телосложения, от прослойки жира, от подготовленности атлета. Ну, каждый выбирает для себя, но вот практически я для себя выбрал. Я начинаю стартовать перед первым стартом. Ну, плюс-минус неделя. Это неделя идет там раскруточки еще организм. То есть ты еще потихонечку начинаешь вырезать. А потом как вы выходите из этого? Ну, нормально или как-то тоже специально? Постепенно. Нельзя сразу. То есть многие набрасываются и как беременные одновременно кока-колу с чипсами и сникерсами и со всем остальным. После выступления уменьшається кількість води, вообще в день виступлення мізер води п'ється. Кондитер та спортивний тренер – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Так, для квіткового аромату в торт потрібно додати А. дитяче харчування, Б. малину та смородину, В. мед, Г. чайну ложку ваніліну. Ванілін. Ні, квітковий аромат. Да. Это фрукты, ягоды надо добавлять, да, тон дают цветочный. Ягоды дают цветочный тон? Да. Теперь я понимаю. Перший тренажерний зал було відкрито А. у першій половині 20-го століття, Б. у 19-му столітті, В. у другій половині 20-го століття і Г. у 18-му столітті. У першій половині 20-го? Ні. У 19-му столітті. Так, оперіть правильне твердження. А. В Японії торти їдять тільки на весіллях. Б. Кондитеру не обов'язково вміти декорувати смаколики. В. Круасан винайшли у Франції. Г. Крем-бруле готують виключно чоловіки. А сам вопрос який? Оберіть правильне твердження. Круасан во Франції видумали. Не во Франції. Ні, йолки-палки ж.
что такое. Не, Франция законодательница, она довела его до того состояния, в котором он сейчас к нам пришел, а вообще он из Турции. Из Турции? И форма даже полумесяца. Вот как у них, да. Французы только уже делают их ровненькими. Слово «вітаміни» в перекладі з англійської означає а. рельєфні м'язи, б. будівництво тіла, в. здоровий дух, г. спортивна статура. Будова тіла. Так. Перемогу здобуває Наталя. В неї 9 правильних відповідей. Та чи вдасться їй відповісти на вирішальне запитання? Наталя, вас поздравляю, ви сьогодні побіділи. Є останній вопрос, і ви відповідаєте на нього і забираєте приз. Хорошо. Назвіть 5 спортивних вправ. Бег, приседання, отжимання. Прыжки. Прыжки і ходьба. Бег, приседання. Ну, ще один. Давайте, ще один. Прес. Все. Та-дам! Спасибо. Мне было очень интересно сегодня пообщаться, потому что хоть у меня друзья и занимаются спортом, но они как бы, ну так, любительские. А вот именно с таким человеком, который в этом вот всю жизнь посвятил этому, мне было очень интересно узнать про сушку. Это прям вот для меня открытие-открытие. Я когда слышу термины, то есть я пропускаю их сквозь уши, не обращаю внимания. Ну, то есть, ну, видимо, это... так и положено, там, допустим, золотая пыль, это будет присыпка, да, то есть, когда ты узнаешь совсем другое, это круассан, допустим, я первый раз услышал, что круассан вообще из Турции, то есть, ну, все принято, круассан, Франция, чашечка кофе, сидишь себе, кайфуешь, завтракаешь, и, то есть, сегодня было очень полезное общение.